На сусідній Закарпаттям Івано-Франківщині вовки наблизилися до людських осель. Періодично з цими хижаками зіштовхуються і жителі Рахівщини. Через голод тварини йдуть до людських обійств в пошуках їжі. Нерідко їхніми жертвами стають домашні тварини. Мисливствознавці зазначають, вовки в Карпатах були завжди, але не в такій кількості. І зросла їхня чисельність не лише на Івано-Франківщині. На Закарпатті їх також чимало. Лісівники Ясінянського лісомисливського господарства кажуть, в наш регіон вовків надить кормова база. Безпосередньо ми прилеглі наш лісгосп до території Карпатського біосферного заповідника, а там автоматично через Богданську долину ми з Румунією можемо сказати, що ми межуємо. І це є основні постачальники вовків до нас, тому що там в Румунії фактично вовків заборонено добувати. І вони мігрують до нас. Так що ми, в принципі, як сказати, останні десь, може, років 7-8 у нас проблема стала, що чимраз вовків більше стає. Чисельність хижаків обов'язково фіксують. Це набагато легше зробити взимку за слідами на снігу. Наразі на території, підпорядковані Ясінянському лісомисливському господарству, є щонайменше 7 хижаків, при нормі – 3. На початок лютого місяця 10 вовків було обліковано. Так, це доволі значна. Ми, в принципі, до цього року ми стільки не обліковували. Було 7-8, а цього року було 10 вовків. На даний час, враховуючи, що снігу не так багато, але за даними єгерської служби, у нас 7 вовків все точно, що перебуває на нашій території. Побутує думка про користь вовків як санітарів лісу. Нібито хижаки полюють виключно на хворих та ослаблених тварин. Але це не зовсім так, кажуть мисливствознавці. Чим більша кількість вовків, тим більше тварин вони винищують. Якщо від одного-двох вовків ще олень має шанс втечі, то від 5-6 вовків шансу немає ні у одного оленя. Вони його заженуть, вони, розумієте, є природні мисливці, вони є дуже-дуже вмілі, вони знають, куди його загнати, як загнати, і фактично шансів немає. Коли закінчується їжа в лісі, вовки приходять у населені пункти. Зафіксовані неодноразові випадки нападу хижаків на людські господарства, в результаті яких гинули домашні тварини – собаки, коти, вівці та лошата. Тварина зазвичай на людину не нападає, та й взагалі уникає зустрічі з нею. Але бували й випадки атак. Експерти кажуть, хижак небезпечний у разі його захворювання на сказ, тоді він може покусати. Якщо все ж таки довелося зустрітися з вовком, в жодному разі не втікайте і не нападайте. Найкраще, що можна зробити – вилізти на дерево. Там чекати на допомогу.